Завдяки волонтерам багатодітна родина з Маріуполя знову має житло. Сім'ю Давидових із Маріуполя розлучила війна. Однак тепер вони не лише мають змогу знову бути разом, а й отримали комфортний триповерховий будинок у передмісті Івано-Франківська. У родині Давидових 10 дітей, 9 з яких Іван та Оксана взяли на виховання з дитячого будинку. Під час штурму Маріуполя вони вимушено покинули свою домівку. Оксана, рятуючи дітей, мусила виїхати до Італії. А Іван пішов захищати Україну в лавах Збройних сил. Наприкінці серпня Оксана повернулася до України, аби діти мали змогу навчатися в українській школі. А доброчинці фонду Ukraine знайшли для них будинок у селі Угринові. Однак він не був пристосований для життя та потребував капітального ремонту. До справи приєднались волонтери з усіх куточків України. Коли від душі, то не важко. Поєднувати час можна знайти завжди. Якщо є бажання, то все можна. Ми всі поєднані однією ідеєю. Тому що у Харкові одна ситуація, в Маріуполі була інша, але це війна. В Угринові волонтери обладнали табір «Бур. Будуємо Україну разом». Табір реалізовується в рамках програми «USAID. Мріємо та діємо», яка виконується IREX. У два заїзди волонтери відремонтували будинок. З одного боку, ми і волонтерів залучили, їх було багато, тобто це понад 50 людей, які працювали, які вклали щось в цей будинок. З іншого боку, тут було дуже багато спеціалізованих майстрів, які, власне, створили оцей фінальний результат. Людей об'єднала спільна мета – створити родині Давидових дах над головою. І нарешті дім, який 7 років був порожнім, відчинив двері для них. Коли ми побачили результат, ми були шоковані. Дітям дуже подобається. У кожного є кімната, ліжечко, робоча зона, там, де вони можуть відпочити, поїсти. Тобто все, що треба для родини, для спокійного, комфортного життя, у нас зараз є. Тепер родина Давидових чекає на перемогу України та повернення батька з війни до нової затишної домівки.